Рада вітати глядачів парламентського телеканалу «Рада політика UA» продовжує наш ефір. Я нагадаю, що уряд ухвалив постанову, продовжив карантинні заходи до 22 червня з поетапним їх послабленням. Чи не завчасно, власне, послаблення відповідних заходів? Будемо розбиратися, чого очікувати далі з українським науковцем, директором Інституту біохімії імені Паладіна Національної академії наук України, академіком Національної академії наук України Сергієм Комісаренком. Він зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Сергію, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня, я вас також вітаю і всім бажаю, і вашим глядачам, і вам, щоб всі були здорові, щоб ніхто не хворів. Пане Сергію, яка ситуація на сьогодні з поширенням коронавірусу COVID-19, зокрема в Україні, і чи не завчасно уряд приймає такі послаблюючі карантинні заходи? Ви знаєте, я думаю, що це правильно, що ми поступово починаємо послаблювати карантинний режим, але треба це робити насправді поступово і весь час відстежуючи, що відбувається з епідемічним процесом в Україні. Тобто весь час потрібно проводити тестування. На превеликий жаль, в Україні у мене таке враження, що у нас тестування фактично провалене. Ви самі чули серед засобів масової інформації розмови про те, що ми купували чи отримували тести. Невідомо була їхня ні специфічність, ні чутливість. Були різні. Ми не знали, наскільки вони працюють, наскільки вони реальні. І тому, зрештою, висновки, які повинен робити уряд, вони повинні базуватися на наслідках проведення тестування. А з приводу масового тестування, пане Сергію, Верховна Рада ухвалила закон. Законом чи виконується він на сьогодні? Законом не вимірюється рівень РНК, тобто рівень вірусу. Це вимірюється якісними наборами. Хто замовляв набори, чому їх купували у приватної компанії? Якби приватна компанія підтвердила, що їхні тести є високоякісні, називаємо це так, тобто високоспецифічні і високочутливі, і що вони за доступною ціною, то звичайно можна купувати. Але потім виявилося, що насправді вони вкрай низької якості. І ми з вами говоримо, що, наприклад, сьогодні 500 захворівших, а вчора було 600, а завтра, можливо, буде 400. А як можна довіряти цим цифрам, якщо у нас неякісні тести, і плюс ці тести проводяться абсолютно недостатній кількості. Ви добре знаєте, напевно, що державні установи в Національній академії наук, в Інституті молекулярної біології і генетики були створені тести вже на 15 січня. І в указі президента було просто завдання цьому інституту зробити щонайменше 200 тисяч тестів і уряду профінансувати їх. Вже минуло понад 2 місяці, а так ніхто не використовує. А ми були переконані, що ці тести високої якості. Тобто вітчизняного зразка виробництво тестів, власне, проведення відповідного тестування за умов використання тестів вітчизняного зразка б давало, в принципі, високі результати, можна було б зрозуміти. Я думаю, картину, що вони були значно краще, ніж ті, які ми використовували. Дозвольте трошки сказати все-таки пару слів про ці тести. Вони повинні бути специфічними в тому сенсі, що вони повинні виявляти, чи є вірус у людини, чи його немає. І потім вже в результаті цього будуються відповідні моделі, відбувається прогнозування, яке передається в уряд, і уряд приймає таке рішення. Тобто для прийняття рішення урядом потрібна думка експертів. Ну, практично в усіх країнах, зрештою, уряди приймають рішення в результаті висновків експертів. Ну, а експертиза базується на якості тестів, які подає нам, результати подає Міністерство охорони здоров'я. Тобто в мене немає абсолютно переконання, що ми знаємо реальну ситуацію. Я думаю, що все-таки кількість людей інфікованих у нас значно більше. В той же час, я думаю, і з огляду вже на країни Європи, відбувається практично в усіх країнах поступовий перехід до ослаблення режиму карантину, люди вже від нього втомилися, починається бізнес, але оцей перехід має бути вкрай ретельно відстежуваним. Нам потрібно весь час слідкувати за цим процесом і як за поведінкою вірусу.
Взагалі, у мене таке враження, все-таки, що вірус, який в Україні, він значно менш агресивний, ніж той, який, наприклад, потрапив в Італію від самого початку. Коли це пов'язано з тим, що він мутує, пане Сергію? Я думаю, що в ньому він мутує. Дехто каже дуже швидко. Я не думаю, що в ньому відбуваються мутації занадто швидко. У нього відповідні механізми, які приводять до мутацій, і ті, які контролюють ці мутації. Але думаю, що сам вірус, який знаходиться в Україні, він менш агресивний, ніж в інших країнах. Подивіться, будь ласка, в Україні населення приблизно в 10 разів менше, ніж в Сполучених Штатах. А людей, інфікованих в Сполучених Штатах, в 100 разів більше. А людей, які померли, в 200 разів більше. Летальність в Україні, ну, летальність, смертність не можеш приховати, ви ж розумієте. А якщо навіть взяти до уваги, що у нас тестування відбувається не в значних масштабах, як воно було бути, то летальність, яка зараз 2,9%, вона була б ще меншою. В Сполучених Штатах понад 6%, в світі 6,6%. Тобто думаю, що, на щастя, вірус у нас менш агресивний, але це ніяким чином не знімає того, що ми повинні відстежувати його поведінку і повинні, звичайно, слідкувати за тим, щоб люди продовжували утримуватись фізичних контактів. А як, от, власне, забезпечити утримання від фізичних контактів в той час, коли зараз більшість людей виходить на роботу? Я не знаю, чи більшість людей вийде на роботу. Це залежатиме від організації і від установ, які проводять цю роботу. Але це треба проводити відповідну роботу. Треба обов'язково, щоб люди зрозуміли, що їхнє життя, їхнє здоров'я і здоров'я тих, які їх оточують, залежить від них. Вже доведено, що вірус передається, зрештою, там, де концентрація вірусу велика. Це значить, в якихось приміщеннях, де знаходиться більше людей. Так що треба продовжити дотримуватися фізичного дистанціювання. І мова сьогодні йде про громадський транспорт, який також відкривається практично в усіх областях України. І в громадському транспорті особливо. Чи, наприклад, в магазинах. Ну, там, де знов-таки, ну, ви добре розумієте, там, де є скупчення людей, і обов'язково треба носити маску в таких випадках. Обов'язково. Тобто масковий період, масковий режим може продовжитися на літній період? Але не там, де... Коли люди гуляють самі по собі, коли вони, ну, наприклад, на вулиці йде людина, вона може бути абсолютно без маски. Ви знаєте, що зараз встановлено, що зрештою поширюють інтенсивно вірус не всі люди, а приблизно біля 10%. Вони так і є, називають їх умовно, розповсюджувачі вірусу. І вони заражають 80-90% інших людей. Пане Сергію, це ті люди, в яких не виявлено суттєвих ознак, вони можуть не знати, що вони хворі, так? Абсолютно. 30-40% людей інфікованих, вони не мають ознак захворювання. Це є вкрай небезпечним. Тому що коли людина має ці ознаки, я думаю, вона свідома, вона утримується від вона дотримується дистанціювання і, зрештою, обмеження контактів. Тобто забезпечення, масове забезпечення тестуванням в Україні могло б виявляти оці 10% людей? Воно могло б виявляти. Я не думаю, що потрібно проводити масове тестування. Якщо у людини немає ознак, то як вона дізнається, що їй потрібно проводити тестування? Я думаю, що ні. Але з невеликими ознаками, чи коли люди мають контакт з тими, хто захворів, треба було б обов'язково проводити тестування. Ну, ви, напевно, чули, що у нас є зараз велика кількість зразків, які взяті, але так вони не пройшли тестування, особливо це в обласних центрах. А чим це пов'язано, пане Сергію? Це пов'язано з тим, що було, напевне, погано організоване забезпечення, а персоналом, який проводить тестування, друге, устаткуванням, реагентами і, звичайно, цими тестами, тобто тими діагностиками, які ми чи закуповували, чи отримували в вигляді благодійної допомоги, але ніхто в Україні, зрештою, не перевіряв їхню якість, що, я вважаю, є великою помилкою. В кожній країні є установа, є організація, чи є якась структура, яка перевіряє якість діагностики. От, наприклад, зараз, ви знаєте, є діагностика, заснована на виявленні самого вірусу, тобто полімеразно-нацьової реакції. І є тести, які виміряють напруженість імунітету, тобто пошук антитіл.
Так от, в Сполученому Королівстві, в Великобританії зараз розповсюджуються тести на антитіла, які мають 100% специфічність і чутливість. Як це було перевірено? Було взято 1000 осіб, які є точно інфіковані, і 1000 осіб, у яких немає ніяких ознак, у яких немає вірусу. І цей тест виявляв у 1000 тисячу і у 1000 тисячу. Тобто 100% якісні тести. Пане Сергій, Україна може налагодити, наскільки швидко, виробництво тестів вітчизняного зразка за умови належного фінансування? Я ж вам сказав, що такий тест вже був зроблений наприкінці січня. В лютому була перевірена якість цих тестів. Вона була підтверджена тим, що було проведено, наприклад, і у нас порівняння з тестами, які були зроблені в Німеччині компанією, ну, чи інститутом Charité, вони перші в світі зробили, а потім в Лондоні виявилось, що він високої якості. Але був указ президента, була вказівка уряду профінансувати, але так і досі ці тести не використовуються. Хоча в інституті є група людей, понад 20 осіб, які сидять і чекають на отримання фінансування. Навіщо потрібне це фінансування? Справа в тім, що тести ці робляться з іноземних реагентів. Їх треба купувати за кордоном, і потім наші наукові співробітники можуть з них робити. Без цих реагентів тести зробити не можна, а їх треба купити заздалегідь. Тобто це потрібно прокредитувати було і виділити відповідні кошти. Ну, будемо сподіватися, що, можливо, ця ситуація буде виправлена, адже з приводу подальших прогнозів розповсюдження COVID-19 можна очікувати, що в літній період ця ситуація піде зовсім на спад. Чи боїться цей менш агресивний вірус, який тут знаходиться, розповсюджується в Україні, високих літніх температур? Він, можливо, трошки вщухне, але зрештою вчені вважають, що підвищення температури, і маю на увазі навколишнього середовища, не призведе до суттєвої зміни цього вірусу. Хоча, можливо, відбудуться в ньому такі мутації в його геномі, що які може зробити його менш агресивним. Але як би воно не було, весь світ практично зараз очікує, згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, повтору цієї інфекції. Тобто, наприклад, я думаю, що весени, на початку зими буде повтор. Тому вкрай важливим є ще вакцинація проти грипу. З тим, щоб люди не хворіли на грип і не накладалася клінічна картина грипу на клінічну картину COVID-19. У нас в Україні це були платне щеплення, да? Кожен сам вирішував, хоче чи ні. Чи може влада розглянути цей варіант і ввести обов'язкове безкоштовне вакцинування на грип? Ну, ви розумієте, що обов'язкове щеплення, воно, як правило, не відбувається. Відбувається дуже рекомендоване щеплення. Все-таки є люди, які категорично проти щеплення, що взагалі є неправильним. Тому що вакцинація і досі є єдиним ефективним профілактичним засобом боротьби з інфекційними захворюваннями. І люди повинні зрозуміти, наприклад, я раніше ніколи не щепився особисто проти грипу. Ну, якось не звертав на це увагу, ну, мав добре здоров'я. Але минулого року, в грудні, мені зробили щеплення, і в мене не було ніяких ознак захворювання, чи гострореспіраторного захворювання, чи ознак грипу. Стосовно вакцини, світ сьогодні, провідні країни світу розробляють вакцину від COVID-19. Власне, коли можна очікувати, за прогнозами науковців, що ця вакцина може з'явитися? І чи можна на осінь очікувати? Ви знаєте, як не дивно, це питання досить складне. В якому сенсі? Звичайно, вакцину раніше робили 5, 6, 7, 10 років. Сучасні методи дозволяють використання зворотньої генетики і синтетичної біології зробити її значно швидше. Тобто вакцину можна зробити за місяць, за півтора, але зробити її прототип, тобто зробити, як це робиться. Але зробивши таку вакцину, її потрібно обов'язково випробувати, щоб вона була ефективною, щоб вона не була токсичною. І це займає, як правило, більше, ніж рік. І тому вчені вважали, що вакцина, коли ми говорили про це в лютому, в березні, що вона з'явиться тільки через рік плюс ще декілька місяців. Зараз вже зроблені вакцини, серед понад 100 вакцин вже є,
понад 100 вакцин вже є. Але з них проходять клінічні випробування тільки обмежена кількість. Сполучені Штати спочатку вибрали 8, а тепер зупинились на 4 вакцинах, які вони продовжують фінансувати. І вже є такі дані про те, що одна зроблена в Оксфорді, в Великобританії, і Сполучені Штати позавчора сказали, що вони виділяють 1,2 мільярдів доларів на те, щоб ця вакцина була доведена до виробництва, і бажано, щоб вона була чи не наприкінці вересня, чи в жовтні. Уявляйте собі, які масштаби фінансування. Але ці масштаби фінансування навіть спрямовані не стільки на створення вакцини, скільки на її виробництво. Ви ж розумієте, що ми не повинні проводити різницю між будь-якою країною, між будь-якою людиною в нашому світі, тобто нам потрібно, ну, суто теоретично, біля 7 чи понад 7 мільярдів вакцин. Тобто, створивши навіть вакцину, а треба створити декілька типів вакцин, з тим, що ми їх порівняли, можливо, вони будуть по-різному працювати, тому що вакцина спрямована на те, щоб викликати імунну відповідь проти якогось штаму вірусу. Зрозуміло. Але штами вірусу можуть бути різні. Тому в різних країнах, можливо, різні вакцини будуть працювати по-різному. Тому і вирішили, що зупиняться на щонайменше 4 типах вакцин, які будуть масово профінансовані, тобто великими сумами, і потім повинні масово вироблятися. Це сказав про вакцину, зроблену в Оксфорді. Вона пройшла випробування на мавпах, і вже відбувається клінічне випробування. Першою вакциною, яка пішла до клінічного випробування, була зроблена в Сполучених Штатах. Національні інститути здоров'я Сполучених Штатів, це щось на зразок нашої Національної академії медичних наук, зокрема, там є Інститут алергії і інфекційних захворювань. Вони за допомогою фармацевтичної компанії Moderna створили, і вони знов-таки вже переходять до другого етапу клінічних випробувань. І вважають, що, можливо, десь в жовтні ця вакцина вже буде вироблятися. Пане Сергію, а можна розраховувати на колективний імунітет? Згідно статистики, на сьогодні в Україні заражених понад 20 тисяч. Ну, зокрема, по Україні. Колективний імунітет, за різними даними, в залежності від того, як люди перехворіли, як у них була імунна відповідь, наскільки вони імунні. Взагалі, зараз така остання тенденція про те, що перехворювання, тобто видуження після перенесення цієї хвороби і формування у цих людей достатньої кількості антитіл, якщо, наприклад, вони не були імунодефіцитними, все-таки є охороною від наступного інфікування, чи взагалі від того, що люди захворіють, чи від того, що їхнє захворювання буде проходити тяжко. Але для того, щоб виробився цей колективний імунітет, треба, ну, за різними даними, 40, 50, а дехто каже 70%, щоб люди перенесли це захворювання. Якщо ми говоримо, що у нас 20 тисяч, а я думаю, що у нас не 20 тисяч, а значно більша кількість, але все одно, навіть якщо 200 тисяч, то вони, зрозуміло, не складають ні 40, ні 50% населення України. Якщо ми говоримо про 40 мільйонів приблизно у нас, ну, то нам потрібно, щоб 20, 25, а може 30 мільйонів людей перенесли це захворювання, зрештою, я сподіваюся, дуже легко, що воно буває, з тим, щоб був імунітет і не було поширення подальшого зараження людей. Пане Сергію, як же тоді готуватися до цієї другої хвилі епідемії, ймовірно, да? І навіть Європейський Союз, Європа говорить про те, що, скоріш за все, потрібно до неї готуватися, скоріш за все, вона може відбутися. Як убезпечити себе? Тому що, напевно, вона відбудеться. Більше того, ми вважаємо, що з часом ця інфекція перетворюється в ендемічну, ту, яка буде присутня практично кожного року, як це у нас буває з грипом, яка буде повертатися до нас часу від часу. Бачите, коронавірус досить молодий вірус, в тому сенсі, що він був відкритий тільки в 60-ті роки. Люди хворіють на 7 типів є коронавірусів, 4 з яких викликають досить легке захворювання респіраторне, а 3 сумновідомі – SARS, MERS і тепер SARS-2, які можуть бути летальними.
Так от, думаємо, що готуватися треба в тому сенсі, щоб у нас медична система працювала, щоб у нас, ви дивіться, скільки медичних працівників хворіють в усіх країнах, і у нас в країні. Чому? Тому що вони не захищені. У них не було ні захисних костюмів, ні справжнього устаткування, яке охороняє медичних працівників від зараження вірусом. Значить, це треба готуватися, треба створювати і чи закуповувати, але я думаю, треба створювати вітчизняні. У нас є всі можливості вітчизняні робити діагностиками, щоб ми були, мали відповідне устаткування. Зараз устаткування випускається за кордоном, не в нашій країні, яке автоматизоване, тобто яке дозволяє вимірювати не один, два, три зразка на одному апараті, а сотні, а інколи й тисячі зразків. Тобто це треба готуватися і зрозуміло готуватися ментально, і щоб наші люди вже. Ви знаєте, що вірус, звичайно, це небезпека, так, це горе для багатьох, але зрештою він є стимулом для того, щоб ми перевірили стан нашої медичної науки і стан нашої біобезпеки. На жаль, в нашій країні система біобезпеки була фактично зруйнована. Але це окреме питання, до якого треба буде повернутися на найвищому рівні нашої держави, з тим, щоб ми пропонували, я ще очолюю комісію з біобезпеки в Раді національної безпеки і оборони, і всі наші намагання з колишніми урядами, напевно, щоб нам потрібно відновити і створити систему біобезпеки ефективно. Вони всі приходили так, знаєте, ніхто серйозно не звертав увагу на інфекційні захворювання, особливо такі, як сьогодні ми маємо з цим захворюванням справу. І ми повинні знати, що взагалі нові захворювання інфекційні з'являються в світі кожні 6, 7, 8 місяців. Але вони, як правило, минають не дуже поміченими, тому що ці інфекції не є такими небезпечними. Але час від часу виникають інфекції, які мають характер вже пандемії, як це було з пандемією вірусу іспанки 18-20-х років минулого століття. Як ми маємо справу з SARS-2. На щастя, SARS-1 і MERS, вони були захворювання, вони були навіть більш летальними, ніж цей вірус, але вони не передавалися від інфікованої людини, поки не було ознак. Тобто було зрозуміло, у людини з'являються ознаки захворювання, тоді треба вводити карантинні міри по відношенню до цієї людини. А цей вірус розповсюджується навіть тоді, коли інфікована людина не має ніяких ознак. Пане Сергію, ну будемо сподіватися, що ситуація зміниться по відношенню до української науки і системи біобезпеки, адже вже ситуація у медичній реформі зрушила з місця, а президент Зеленський наголосив на тому, що потрібно переглянути другий етап медичної реформи, внести певні корективи. Ну, от, власне, і медичне забезпечення лікарів суттєво покращилося в період пандемії, пов'язаної з поширенням коронавірусу COVID-19. Будемо сподіватися на позитивні зрушення. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був український науковець, академік Національної академії науки, директор Інституту біохімії імені Паладіна Національної академії наук України Сергій Комісаренко. Пане Сергію, рада, дякую вам за цікавий ефір, і саме головне, щоб усі були здорові. Сподіваюся, що наступного разу зустрінемося знову у нашому ефірі вже найближчим часом, адже інформація доволі важлива і цікава, власне, що пов'язано з розповсюдженням COVID-19. Наскільки ми розуміємо, що заходи обмежувальні пом'якшуються, але так чи інакше вірус не відступає і не відступатиме найближчий час, тому маємо бути озброєні інформаційно, власне, як і що робити, як боротися з цим вірусом. А можна додати пару слів? Дуже коротко. Ну, я, по-перше, знов-таки хочу, щоб повторити, щоб ніхто не хворів, але ви повинні зрозуміти, що зараз на цей вірус накинулися найкращі наукові сили світу. І весь час з'являється нова інформація про його поведінку і що треба робити. І я переконаний все-таки, що наукова, медико-біологічна наука сучасна, всесвітня, все зробить для того, щоб його подолати. З'являться і ліки, і вакцини, і, як правило, треба себе поводити з цим вірусом. Дякую за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і будьте здорові.